воно ж лінія соприкосновення була. Із Лимана летіло і со Славяногорська. А ці тут були, а ті там. І оце воно там Богородич. оце воно сюди все літало. Представляєте? Гараж було, то будка в нас тут була, холодильник, тут гараж, сіно погоріло, все горіло. Двері оце поставили, оце і кухня горіла, і це ще вікна ставили. Слід. Оце ж прилетіло некероване. Оце ж воно летіло на школу, не долетіло. Ага, прилетіло ближче. Упало тут, а тоді на школу долетіло. Тут оце був душ, туалет, отам гараж Вон. стояв. В хату лучше не ходити. Так, Да, тут да, туди вона піде, вже раді падає. Бога, тут привалило. 6 Загинуло. чоловік у нас загинуло. 3 героя України. А Додому, ці покажи ранені. руку. Його ранило вдома. Побач, він Там там. перев'язав руку собі і поїхав у Маяки до дочки, і його кров'ю стікаючи доїхав до Маяк. Представляєте? Адже є ляг у городі, це значить він голова як він? Славянської Славянської військової. військової адміністрації, А Славяногор, А Славянська. в Святогірську у нас і Рибалкін є. Це наша громада. Володимир Ковається. А вони допомагають якось? Ну, гуманітарку ж ми від них отримуємо, привозять гуманітарку. Ну, Вони направляють, хто там приїде, які приїжджають. 2 рази в волонтери. місяць привозять нам гуманітарку. Так що весело. Оце якби не допомагали отакі люди, оце як Петер у нас, і там що за 2,5 тисячі можна построїти? У мене написано 15 чоловік. Із тих 15 чоловік, раз, два, три, 5 чоловік їх немає. От я їм дам, оце 100 штук, я по 10 штук усім дам шифера. От я їй пописала. 10 штук шиферин на 10 домів. Колись приїжджали, фура велика, американці приїхали, там їх було супроводження Да. таке. І приїхав той самий Рибалкін, у Маяках ми всі зібралися. Вигружали І на село. кожний двір давали такому по великому сімейному пакету, там і носки, і Сім'я, і полотенця, і стиральний харчі. порошок, усе було. Да. Так що, У вас тут гаряча така точка, якраз всі. якраз лінія да, соприкосновення, з усіх сторон вона була. Святогорський Да. монастир, оце святі наші заповідник, Лавра тут, ж там. воно нас спасло. Це воно ж там ділець далі тече. Мгм. І не перейшли вони Вони Святогорська, ж не біля лаври, перейшли. Ми яка- тільки стали по ній, да. Вони Да. зарвали мост на А лаврі. там вони далі перейшли від Єйомовки, там, Мгм. А там вже воно і вони до Богородичного дійшли, чоловік мій їздив забирати, там страшно. Богородич не розбитий. взагалі Якщо немає багато. Там скільки розбитої техніки Да. руської. Це ж уже таке небо чисте, птички співають, все цвіте. Вроді й нема нічого. Як не А стріляють, як гарно. почнуть А гепати, як- оце ж тут ви ж може і побачите. Отам далі під Славянськом, там Славянськ. І вони ж пускають хаймерси, і вони летять, а воно нам видно все чути. І ночі над нами літає, ми просто вже привикли Ми вже до цього. привикли до Чоловік цього. привикає. Да, да, да.